Всім привіт! Вітаю вас у новому випуску. Сьогодні я знову хочу поговорити про наше місто, про Київ, про історію. Я вже записував одне відео на тему історії Києва, а саме на тему заснування нашого міста, про найдавнішу, найстарішу історію. А сьогодні я хочу поговорити про наші церкви. У нас багато красивих церков, і вони дуже красиві і дуже старі, дуже історичні. Ми починаємо з Софіївського собору. Так? За мною ви бачите Софіївську церкву, Софіївський собор. Мабуть, це найважливіша церква в Києві. Вона важлива з точки зору історії, так? Тому що вона дуже стара, дуже древня. Вона була побудована у 11 столітті. Тобто дуже-дуже давно, вже пройшло 1000 років. Тому вона має для нас велике значення. На цьому місці, це Софіївська площа, відбуваються якісь офіційні події. Наприклад, коли ми святкуємо День Незалежності, то тут відбувається якась офіційна церемонія. Президент щось говорить, виступає з промовою. Можливо, якісь такі події так відбуваються. Прямо навпроти Софіївського собору, навпроти Софіївської площі у нас ми бачимо Михайлівський собор. Він теж дуже історичний, дуже важливий. Давайте підійдемо ближче до нього, подивимось зблизька. Ось ми і підійшли до Михайлівського собору. Точніше, він повністю називається Михайлівський Золотоверхий собор, тому що верх цього собору золотого кольору. Бачите, він золотий. І це теж дуже важлива церква, важливий храм, дуже історичний, дуже давній. Він побудований у 12 столітті, трохи пізніше після Софіївського собору. Софіївський собор старіший. Але цей Михайлівський собор теж дуже важливий. На жаль, він був зруйнований в радянські часи, в комуністичні часи. Влада боролась з релігіями, боролась з церквами, і багато церков було знищено, було зруйновано. І в тому числі цей храм також було знищено, зруйновано. І лише коли Україна стала незалежною, в 90-х роках його відновили, вирішили відбудувати, побудувати знову. І ви бачите, як гарно він, як красиво він зараз виглядає. Ну, а зараз ми підійшли до Андріївської церкви. Як ви бачите, вона теж дуже красива, дуже гарна. Її було побудовано набагато пізніше. Вона не така давня, вона була побудована у 18 сторіччі, але це теж дуже важливе місце, вона теж дуже важлива для нас з точки зору архітектури. Бачите, яка красива архітектура. Ну і я стою на Андріївському узвозі, це теж така важлива вулиця, історична, дуже красива. Вона майже пішохідна, тут майже немає автомобілів, і люди, жителі міста Києва або туристи люблять гуляти по цій вулиці. Як ви бачите, зараз дуже багато людей, сьогодні вихідний день. Люди ходять, гуляють і купують собі якісь речі. Я думаю, на сьогодні достатньо. Звичайно, в Києві дуже багато церков, дуже багато цікавого, але не можна в одному відео, в одному випуску все показати. Тому, сподіваюся, я ще буду записувати більше відео з Києва, таких пізнавальних, історичних, інформативних випусків. Поки дякую за увагу, дуже вдячний вам за підтримку через Buy Me a Coffee або напряму через PayPal. І просто можете залишати коментарі, приємні, писати ваші враження, що вам сподобалось, що не сподобалось. І до зустрічі в нових випусках. До побачення.